наші молодята, кого ми так чекаємо всі, вони зараз будуть заходити, але перед тим буквально кілька слів. Всякий шлюб, ось який відбувається на землі, він є відображенням і нагадуванням того шлюбу, який буде між Христом і церквою. Тому перед тим, як ми запросимо молодого зайти, я читаю місце. А опівночі крик залунав. Ось молодий, виходьте на зустріч. Радіймо та тішмося і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і наречена Його себе приготувала. Хіба не прекрасні вони, прообрази сьогоднішні наші? Радіємо разом з батьками, з всіма гостями. І я думаю, що ми знаємо, до кого на весілля прийшли. Але все ж таки, я хочу сьогодні нагадати вам, що сьогодні Максим Ковальчук, який хоче одружитися з Жаною Гук, є їхні батьки, батьки Максима Володимир та Наталя, батьки Жани Петро та Неля, родина, всі ми. І найголовніший, я думаю, є сьогодні серед нас Ісус. І я закликаю вас, давайте ми попросимо благословіння на цей шлюб, на цю настанову, яка буде. Помолимось. Всемогутній Творець неба і землі, ми дякуємо Тобі, що цей день настав. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав нам життя, здоров'я, мир і спокій в цій країні. Боже, і Ти той, хто наповняєш серця молодих людей любов'ю один до одного. І ми так віримо, Боже, що ці серця поєднуються сьогодні по Твоїй волі. Милосердний Господь наш і Бог. Ми нуждаємось, щоб сьогодні все, що буде відбуватись тут на цьому місці, воно було для Твоєї слави. Тому хай в цей день буде звеличене і прославлене ім'я Твоє повіки наш Бог.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Прошу, сідайте, будь ласка. І вони мало сьогодні спали, брати і сестри. Так, як, мабуть, і всі молодята, ви знаєте. І тому я не знаю, що вони почують сьогодні з того, що ми будемо намагатися сказати для них, але я буду намагатися тримати їхню увагу, а пізніше вони прокрутять це відео і вони прослухають ще раз. Але я так розумію, що сьогодні ця молода пара, вони стоять сьогодні перед Божим лицем, перед церквою, перед всіма нами, тому що вони цінують Божим благословенням на їхній шлюб. Це так чи ні? Да. Інакше вони зробили би так, як це роблять люди в світі. Пішли, розписались в кращому разі, а то сходяться і живуть. Але у них, як у святих, по-божому, так, як має бути, перед лицем Божим. І якби я їх спитав, Максиме, Жанна, ви хочете, щоб ваш шлюб був щасливий? Як ви думаєте, вони відповіли? Ви так відповіли би, да? І якщо би задати питання, а від чого залежить щасливий шлюб? Чи від того, як я тут сьогодні гарно буду говорити? Чи від того, як батьки помоляться? Чи від того, як всі ми помолимось? Чи від чого? І ми розуміємо, що в якійсь мірі всі ці фактори відіграють роль. І один із факторів я сьогодні хотів би звернути увагу, про який ми сьогодні поговоримо, який справді буде впливати на те, чи ваш шлюб буде щасливий. Є такий всеукраїнський фонд «Сім'я», і ось дослідження цього фонду говорить, що один шлюб з 10 щасливий, а 9? Ну, це світський фонд, да? І тому ми можемо сказати, ну, в нас покращі справи. Але якщо би я задав питання, а якщо ми говоримо про християнський шлюб, то всі у шлюбі щасливі? Як ви думаєте? Християнські шлюби. І на превеликий жаль, ми знаємо відповідь. І вона не стверджувальна. І це, на превеликий жаль, не так. Не всі щасливі у шлюбі. І якби ми стали відповідати, а що ж тоді утримує цих людей жити разом? І ми назагнемо пальці, ми назвемо вагомі причини, які дуже часто утримують нещасливих людей в шлюбі продовжувати життя разом. Але ми віримо, що в них буде по-інакшому. Вони будуть мати щасливу сім'ю. Амінь? Амінь. Дивіться, читаємо Слово Боже. Це 126-й псалом, перший вірш. Коли дому Господь не будує. Між іншим, мені казали сказати для всіх вас, якщо хтось не розуміє українську мову, то там є навушники. Ви можете слухати через переклад. Будь ласка, є переклад, так що візьміть навушники. Допоможіть тим, хто не розуміє. Скажи гарно це. Надо по-англійськи сказати. If you guys can't understand, you guys can go to the back and you guys can get headphones to get translation. Бо я ж по-англійськи так скажу, що вже мене треба буде перекладати. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа охороняє. Коли ми говоримо про дім, який будують чи який охороняють, в даному випадку цим домом являється ваша сім'я, яку ви ось сьогодні закладаєте основу, фундамент і будете будувати. Так чи ні? І ось Слово Боже говорить про те, що для того, щоб цей дім був гарний, міцний, комфортний, є два фактори, які впливатимуть на ваше щастя, на вашу щасливу сім'ю. І один, перший і основний – це Боже благословіння. Амінь? Чого ми сьогодні всі тут і є? Це Боже благословіння цієї молодої сім'ї. І для того вони будуть молитися, для того всі ми будемо молитися і благословляти їх. І послухайте, що? І молитися ви будете не тільки сьогодні, але постійно ви будете нуждатися, щоб Бог благословляв ваш шлюб. Це одна причина, щоб шлюб був благословений, яку втрачають невіруючі сім'ї, які цього не знають. Але слава Богу, що Господь нам це відкрив. І ми знаємо, що Він є Бог благословляючий. Є друга причина. Боже благословіння не виключає отих будівничих, які будують, і тих охоронців, які охороняють. Так чи ні? І тому це говорить про нашу участь в будівництві цього дому, в будівництві вашої сім'ї. І тому є такий, був греко-католицький такий священик, один Любомир Гузар, і він сказав так, будемо молитися, тому що все
в руках, Бога ти йому перекладаєш, да? Може, йому навушники треба? Окей, я думаю, що вона тобі потім все перекладе. Будемо молитися, тому що все в руках Бога. І будемо працювати, тому що Він дав нам для цього руки. Did you understand what I am saying? Well, він розуміє все. Так що є дві причини, які впливатимуть на щастя вашої сім'ї. Перша – це Боже благословення, і друге – це ваша праця. Це те, що ви будете робити для благословенної сім'ї. І тому я хотів би сьогодні дати, ну, я знаю, що вони отримали багато настанов від своїх батьків. Вони пройшли pre-marriage клас. Максим, якщо будеш багато балакати, пропустиш. Слухаєш, ти співаєш, да? Значить, вони пройшли pre-marriage клас, вони в церкві з дитинства, і тому вони багато чого вже знають. І скажімо так, ну те, що я сьогодні скажу, ну, треба сказати. Я думаю, що воно буде для них також благословінням. Брати і сестри, а чуєте, що я ще хочу сказати? І всім нам. Тому що ми всі в шлюбі, і нам також час від часу потрібно нагадувати, якими чоловіками і жінками ми маємо бути. Чи не треба вам? Треба. Ми також отримуємо. Так що сьогодні і для вас, і для нас. І коли ви будете вже сидіти колись отам, то це буде знову для вас. Так що майте завжди відкрите серце. Читаю місце писання, це книга Приповістей Соломонових 31.10. Хто жінку доброчесну знайде, а ціна її більша від перел. Оце ж ви точно йому перекладати треба. Да? Жанна, ти знаєш, що така доброчесна жінка? В російському перекладі добродетельна жінка. Це може так ясніше. Я ще і англійський варіант вам приготував. A wife of noble character. Да? Так зрозуміло? Так зрозуміло. Ну, Максиме, це взагалі-то ми зараз будемо говорити про неї. Так що ти це можеш проспати. От. Це хай вона чує. Це те, що... Тому що ми дамо кілька порад для Жани сьогодні, як для майбутньої дружини. Жана, від чого буде залежати ваш щасливий шлюб? Від твоєї долі, праці, яку ти будеш виконувати у шлюбі. Окей? І ось отут каже, що... Що оця noble wife, то це те, що там далі написано, довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. Ви знаєте всі, що таке прибуток? Це багатство. І воно тут називається перли, перлина, по-російськи жемчужина. О, це теж треба тобі перекласти. Pearl, pearl. Do you know what it is, pearl? She is your pearl. Do you recognize that? Huh? Oh, через то він вибрав саме її. Окей. Значить, розумієш, коли ми говоримо, бо ми до кінця, може, не розуміємо такі дуже розумні слова, які тут. Оця доброчесна жінка, нобл. І до кінця, може, ми думати, то яка ж це вона має бути? І це питання, яке, може, ти зараз, воно в тебе і виникає. То яка ж це я маю бути? Жінка для Максима. От тепер ми його розкладемо. Слухай, взагалі, сьогодні в мене для вас тільки по одній пораді. Для тебе і для Максима. От для тебе зараз, щоб ти була noble wife. Щоб ти була доброчесна дружина. Перше, що це означає? Що це означає? Я читаю буквально, от додому прийдете і почитайте собі оцей 31 розділ, так? Бо тому що все, що я взяв, це буде звідси. І ось що про неї написано. Вона чинить для нього добро, а не зло. По всі дні свого життя. Ну, якби ми її спитали, Жанна, ти збираєшся зло робити для свого чоловіка? Ха, ну, ми знаємо відповідь. Звісно, ні. Ну, про що ти, пастор, сьогодні говориш? Звісно ж, я буду робити тільки добро. Але дивіться, на що я хотів би звернути увагу. Тут написано, для нього добро вона робить. Інколи ми робимо добро, яке, здається, в наших очах. Я ж йому добра бажаю. Але ти спитай його. Він це розцінює як добро. Тому перший пункт для тебе. Те, що ти будеш робити для нього, задай собі таке питання. Це добре чи зле для нього? Постарайся подивитись на те, що ти робиш, як ти себе ведеш. Для нього. Це добре для нього те, що ти робиш? Це приносить радість чи смуток? Для нього.
Це наближує його до мене чи віддаляє його від мене? Це будує наші стосунки чи руйнує? Це втішає його чи засмучує? Це його надихає бути ще кращим чи б'є йому по руках і зневірює його? Ось, як я пояснюю це, да? Що вона, ось ця Noble Wife, вона робить для нього у всі дні його добро, а не зло, але добро для нього. Так, як він це розуміє. Друге, з 14 по 19 вірші тут написано так. Працює охоче своїми руками. Це так тут і написано. Знаєте, про що це говорить? Що жінка, яка є благословеною в сім'ї, це жінка трудолюбива. І там дуже багато описується, що вона, думаю, от де чи ми взагалі можемо знайти таких, як там, в 31-му розділі. Ну там вона справді така, знаєте, дуже бойова, дуже, дуже ділова жінка. Але це слово Боже. І тому, буквально сьогодні, по секрету розкажу, мені тут браток один відео включає. Каже, оце треба нашій молодіжі дивитись такі речі. І десь там пастор в якійсь церкві, він говорить про те, що, каже, ми інші інколи дивимося на красоту тільки, щоб вона гарна була, ой, яка вона красавиця. А він так пропонує, каже, ви прийдіть коли-небудь до неї додому, коли вона вас не чекає. І подивіться, який там вдома в неї порядок, як там вона все оце порядку тримає. І я чув таку історію, що якийсь чоловік хотів розвестися своєю жінкою тільки через те, що в неї все розкидане, ніде порядку ніякого немає. Тому, чуєш, Жанна, я не знаю, я був раз у вас в домі, і там був порядок. Не знаю, хто його навів, чи батьки, чи ти. Але я знаю, що ти вихована в прекрасній, християнській, порядній сім'ї, де чистота і порядок. Жінка, яка приносить благословіння в сім'ю, вона не боїться лишній раз взяти віник в руку. Щось там помити, щось там прибрати, підтримувати в домі порядок. І, справді, я не кажу, що це ти все повинна зробити. Будеш помагати? Окей, але ось вона трудолюбива. Ви знаєте, слабкість чоловіків, жінки, вони люблять поїсти. Мені сьогодні буквально моя дружина розказала історію і каже, ти знаєш, як мій наш внучок, як він про їду говорить. Він їсть, він любить їсти, як і всі мужчини. От, і він каже, картопелька, котлетки, варенички. Знаєте, що це означає? Я кажу їй, він справжній мужчина. Чоловіки люблять поїсти. І тому, якщо ми говоримо про те, що жінка працьовита, це та жінка, яка старається щось приготувати, гостити чоловіка, щоб він посміхався, як зараз. Щоб він був щасливий. Далі, 20-й вірші каже, долоню свою відкриває для вбогого і руки свої простягає для бідного. Тут так написано. Ви знаєте, інколи чоловіки, вони тяжко працюють, тяжко заробляють гроші, і їм вони економлять, вони розраховують кожну копійку, і їм, можливо, тяжко і першими ініціювати, щоб знайти бідного, щоб комусь дати. І ось оця жінка, яка робить сім'ю щасливою, це жінка, яка не тільки сюди, а це жінка, яка ініціює. Каже, Максиме, слухай, чув там церкві об'являли, а може давай щось ми поможемо? Давай щось ми, може, дамо? І це ось ця жінка, оця доброчесна, це жінка, яка вміє не тільки для себе, але яка вміє ініціювати, переконати чоловіка, щоб дати і в церкву дати, і бідним людям дати, і сиротам дати, і допомогти тим, кому треба. І це те, що Слово Боже каже, пускай хліб по водах, і свого часу він повернеться, правда? І це те, що буде благословляти вашу сім'ю. Слідуючи, це все ще про неї. Жанна, ти ще тут? Не дрімаєш, ні? Слухайте, чоловік її, Жанин, тобто Максим, знаний при брамах, як сидить він із старшими краю. Цікавий момент. Мова йде все ще про доброчесну жінку, і тут якимось чином вплели сюди чоловіка і кажуть, він відомий. І ви знаєте, до якого висновку я прийшов? Чому він відомий? Тому що вона... Жінка зробила його відомим. Я був один раз присутній, коли я чув, як жінка нехорошо говорила про свого чоловіка.
Я не знаю, як там насправді було, але знаю, що було погано, це точно те, що вона з посторонніми людьми, вона ганьбила свого чоловіка. Вона казала, який він поганий. Послухайте, у всіх буває щось в житті, якісь труднощі. Но це не для того, щоб його виносити з вашої сім'ї, виносити з вашої хати. Тому ось цієї жінки, яку він знайшов, і він в ній впевнений, вона його не гнітить, не принижує, а навпаки, вона його хвалить, вона його підтримує. Я чув, не знаю, притча чи це історія, коли Білл Клінтон, коли він був президентом, одного разу він їхав своєю дружиною і заїхав на заправку. Ну і він підійшов заправщик, заправляє машину, ну і Гіларі помагала йому. Привіт. Ну та й Білл питає її і каже, ти знаєш цього чоловіка? Вона каже, да, знаю. А як ти його знаєш? Каже, це мій бувший кавалер. Він хотів одружитися зі мною. А Білл каже, бачиш, кохана, як добре, що ти вийшла заміж за мене. То тепер ти жінка президента. А якби ти вийшла заміж за нього, то ти була б жінка заправщика. А вона каже йому, та ні, Біле, якби я вийшла заміж за нього, то президентом був би він. Тому, Жанна, я бачу, що ти не спиш. Ти притчу цю зрозуміла? Ти будуєш його долю. Ти зробиш його відомим в церкві, в суспільстві, серед своїх подруг. Він буде твоїм принцем, або ти зітреш його, або ти знищиш його. Тому ми говоримо сьогодні про ваше щастя. П'яте. Весело дивиться у майбутнє. Ну, я в цій церкві пастором, один із пасторів, я Жанну трошки такого, не дуже крепко знаю, але кожен раз, коли я її бачу, от як і сьогодні, ви бачите, в неї така легка посмішка на обличчі. От, тато, це, мама, це так? Вона, це людина, яка вміє посміхатися. І, ну, я знаю, що це те, що завжди притягує людей. Посмішка, радість, приємність отака. Дівчата, чуєте? Вам ще тут стояти. Да? В свою чергу. Так що ось це те, що притягує. І тут написано, весело дивиться у майбутнє. Знаєте, яка це вона жінка, яка приносить благословіння в сім'ю? Вона оптимістка. Not pessimist. Не тобі їй. But optimist. Вона оптимістка. Тобто, ну, ви знаєте, як кажуть, що ми шукаємо, те ми знаходимо. І якщо ми шукаємо недоліки, якщо ти будеш шукати в ньому недоліки, то що ти знайдеш? А недоліки, ти знаєш, що це таке? Да, окей. Ти їх знайдеш. А якщо будеш шукати позитивне щось в ньому, ти його знайдеш. І ти знайдеш, за що його дякувати, за що його хвалити, за що його ще більше любити, тому що він тебе дивий, гарний. І не тільки гарний, а ще й хороший, саме тому ти ж за нього заміж виходиш. Серце радісне, написано тут же ж, да? Серце в цій книзі, серце радісне. Анжела, знаєш, що робить серце радісне? Лікує, добре лікує. А пригноблений дух, або як в російському, унилий дух, він сушить кістки. Чиї кістки? І тої людини, яка ніколи не може радіти, якій все не так завжди, і тої людини, яка рядом з нею. Ви пробували говорити з людьми, яким все не так? І в Україні не так, і в Америці не так, і в цій церкві не так, і в п'ятій не так, і кругом все не так, і чоловік не так, і друзі не так, і все не так. І ви знаєте, і зразу не хочеться, геть, хочеться подалі, подалі, подалі. Тому ось де благословена жінка, яка приносить щастя. Це оптимістичний погляд. Навіть тоді, коли є труднощі. Коханий, ми через це пройдемо. Бог дасть нам сили. Я в тебе вірю. Ти ж мій принц, ти мій цар, ти мій король. Я знаю, ми подолаємо це. Не переживай, не засмучуйся. Все в нашому житті буде добре. І останній для тебе, Жан, останній. Краса – то омана, а врода – марнота. Ну, по-російському хто читає? Міловідність обманчива, краса суєтна. Пам'ятаєте, да? Краса – то омана, а врода – марнота. Чи значить це, що вона не повинна звертати, Жанна, на себе увагу після того, як вона вийде заміж? Я чув таке, що вранці проснулись чоловік і жінка, які оженились, він став, ти хто? От, бо вона ж така була, знаєте, гарна. От, а
А вранці зовсім не така. Ну, понятно, ми коли з ліжка вилазимо, ми всі не такі. Але що далі? Що далі? І інколи, я вам скажу, що інколи, особливо в світських шлюбах, це призводить до розлучення. Тому що він вийшов за красуню. А тепер вона вже, головне, я полонила його серце, а тепер байдуже. Не байдуже. Знаєш, чого він тебе полюбив? Одна із причин. Тому що ти дуже гарна. Ти вродлива. Ти за собою слідкуєш. Ти принцеса. Він сказав, моя. І нікому не віддам. Це перше. Ти повинна і далі слідкувати за своєю красотою. Скільки будеш жити. Але оця жінка, про яку описує Слово Боже, вона вродлива, вона гарна, вона взагалі ділова дуже жінка, але вона розуміє, що справжня краса, як тут написано, вона богобоязлива. Справжня краса – це не тільки зовнішнє. Тому що інколи дуже багато уваги жінки приділяють зовнішності і абсолютно не працюють над своїм характером. Але оця жінка, яка зробить його впевненим, що він зробив правильний вибір, це жінка, яка слідкує за внутрішньою красотою. Це страх Божий, це побожність, це смиренний дух, це лагідне, добре серце, це терпеливість. І ми можемо цей ці коми ставити, і це все буде відноситись до богобоязливої жінки. Жанна, ще хочеш? Чи на сьогодні тобі вистачить? Вистачить, правда? Останнє в житті довчишся. А дайте нам другий мікрофон. Ладно, я підійду до тебе. Дивися, то моє питання до тебе, Жанна. Чи хочеш ти бути ось такою доброчесною? Wife of noble. Character. Скажи всім, щоб всі почули, що ти будеш старатися бути такою. Да. А, слава Господу, в тебе є надія, в тебе є шанс. Ну, він в тебе з самого початку є. Це ми поговорили про, ми говоримо про людську частину в шлюбі, да? Крім того, що робить Господь. Це жінка працює над собою. А ти думаєш, тобі нічого? І тобі приготуйся. Ну, як я і обіцяв, одне для нього, для тебе, щоб ти була доброчесною, noble wife. А для тебе одне тільки слово Боже, ну одне я з цього візьму. Це щоб ти, ану, підкажіть мені, що ми йому скажемо? Щоб він любив. І в тому є все. Щоб він любив. Ну так дивіться, я цитую слово Боже. Чоловіки, любіть. Максиме, це не пропусти. Ти вже любиш, да, хочеш сказати? Чи ти вже кажеш, то я ж тебе люблю, да? Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Як Христос полюбив церкву. І ось тут кілька підпунктиків. А як же ж Христос любить церкву? І кілька моментів. Це ось з цього Єфесянам. Ти будеш читати, вона буде читати приповістки Соломона 31, а ти будеш читати Єфесянам 5, 25 і нижче, там про Христову любов. Ми звідти беремо, да? І Христова любов, там написано про те, що він полюбив церкву недосконалою. Недосконалою. Брати і сестри, ви відчуваєте цю Божу любов по сьогодні? Що Бог нас любить недосконалими. Бог нас любить. Тобто, ти підслухав, хоч я знаю, ми говорили для Жани, але ти все рівно підслухав, якою вона має бути. Но навіть якщо вона не буде ще, поки, бо вона, слухай, вона перший раз замужем. Правильно? І ти ж не брав, ну там, може, набагато старшу за себе з досвідом, можливо, вже ту, хто в другий раз в шлюбі, досвідчену. А ти погодився на ту, хто перший раз в шлюбі. Приготуйся, вона багато чого не вміє. Вона і їсти ще добре. Може, я не знаю, може, вміє. Може, недобре їсти готує. Може, вона ще десь там за мамини плечима трошки ховалася, що тут, як це буває, коли ми живемо з батьками. Холодильник, там батьки, ну, коротше, багато речей. Тому, але, каже Христос, Максиме, люби свою дружину, як Христос. Христос полюбив нас, коли ми були грішниками, недосконалими. Люби її тоді навіть, коли ти будеш бачити в ній якісь слабкі сторони, якісь недосконалості. І щось вона робить не так. Не переставай її любити і тоді. Не очікуй багато від неї. Чуєш? Бо це може призвести до якихось розчарувань. Але без всяких умов. Друге для тебе. Як Христос любить, він допомагає церкві стати кращою. Там так написано, що він удосконалює її. Тобто, чоловіки дорогі, знаєте, як воно буває в наших сім'ях? Коли чоловік
Він знає свою позицію. Він голова. І він знає, що жінка має робити. І він каже, це твоя робота, це твоя робота. І ти, чого в тебе це не зроблено, чого в тебе це не зроблено, чого в тебе все не зроблено. Це одна позиція, коли чоловік докоряє. Бо щось вона не встигає. Жінки, ви завжди все встигаєте? Буває таке, що ви щось не встигли? Що у вас на щось сили не хватило? Правда ж таке буває? Так от Христос, написано, він удосконалює. Тобто, що він робить? Він допомагає їй. Якщо, наприклад, вона... Чуєш? Я хочу, щоб ти це почув. Да? Слухай уважно. Якщо вона, щось те, що в твоєму понятті, це її робота, вона має це зробити, і вона його не встигла зробити, поможи їй. Поможи їй. Якщо щось там в її характері, може, ти знайшов щось не так, ти можеш докоряти їй, сказати, оце погано. Поможи їй. Поможи їй. Покажи приклад, як це має бути. Христос, він удосконалює. Третє для тебе. І там написано, перше – це любити як Христос, а друге – послухайте, я не знаю, чи ви на це звертали увагу. Люби Жанну як самого себе. Ну, ми нікому не признаємося, чесно, як ми любимо самі себе. Але людина, яка любить сама себе, це означає, що в неї її інтереси завжди на першому місці стоять. Я роблю, що я хочу, купляю, що я хочу, їду, куди я хочу, я провожу час, як я хочу, я люблю себе. І це проблема, коли в шлюбі чоловіки люблять тільки себе. І вони навіть одружуються для того, щоб жінки їх зробили щасливими. Розумієте? Тому, а тепер слухай, людина, яка любить свою дружину, як самого себе, це означає, що тепер ти, Максиме, виносиш її на перший план. І тепер дивись, як це звучить. Якщо ти втомився і хочеш відпочити, то ти скажеш їй, кохана моя, ти не втомилася? Ти не хочеш відпочити? Давай я закінчу твою роботу. Не ти відпочинок на першому місці, а її. Кохана, ти захотів їсти, да? І ти зразу, дай мені їсти. Але якщо вона на першому місці, то ти її спитаєш, кохана, а ти їла? А тут тобі хватить? А ти не голодна? Ти питаєш її. Якщо ти хочеш щось собі купити, ну це ж нормально, ми любимо щось собі купити, але ти перше запитаєш, кохана, що ти хотів би, щоб я купив тобі? Може, ти про щось мрієш? Може, ти щось хотіла би? Розумієш, так? Да? Хочеш поїхати кудись відпочити, в тебе є якась мрія. От, і ти можеш в першу чергу нав'язати їй своє бажання. Але якщо вона в тебе на першому місці, ти любиш її як себе, то ти спитаєш, слухай, кохана, я думаю, що було б непогано, щоб ми поїхали, десь відпочили. Куди ти хотіла би, щоб ми поїхали? Як би ти хотіла, щоб ми провели цей час? Брати і сестри, ви розумієте це, про що ми говоримо? Do you understand what I'm saying right now? 100%. It's great. Добре, і написано, що Христос, він годує та гріє церкву. Чуєте, там так написано, він годує і гріє церкву. Знаєте, що це означає? Знаєш, що це означає? Що якщо ми говоримо, що ти є голова в сім'ї, то це означає, що відповідальність в першу чергу лежить на тобі. Де ви будете жити, тобто де, який дім, як його купити, що в цей дім меблів купити, щоб в цьому домі була їжа, щоб одежа була і для вас, і для діточок, які народяться. Це твоя відповідальність. Ти це розумієш? Да, я знаю, що ти працьовитий чоловік, не лінивий. Це дуже хорошо. Але... Коли ми говоримо, що Христос годує і гріє свою церкву, то я хочу ще звернути увагу і на духовну сторону. Тому що ти, як чоловік, ти як священик. І сьогодні ми будемо тебе рукополагати не тільки на чоловіка, а ми будемо тебе рукополагати на священика в твоєму домі. Ти чув коли-небудь таке? Перший раз? От тепер запам'ятай це. Ми тебе будемо рукополагати на священника в твоєму домі. Тобто ініціатива за те, щоб твоя жінка була духовно сита, щоб твої діти були правильно харчувалися, щоб вони не були голодні, це буде твоя відповідальність. Чуєш чи ні? Тому що Христос, він гріє і кормить і матеріально, і так само він духовно нас кормить. Ми від нього. І тепер, і останнє для тебе. Максиме, і Христос так полюбив, що він віддав своє життя. Коли це знадобилося?
Коли іншого шляху не було, він віддав, якщо треба, він віддав своє життя, щоб спасти свою кохану, щоб спасти нас з вами, щоб спасти церкву. Знаєш, що це означає? Це означає, що сьогодні ось те, що відбувається тут, це не просто церемонія шлюбна, а це завіт, в який ти, Максиме, вступаєш з Жаною, будеш давати їй обіцянку. Жана вступає в завіт з тобою, і цей завіт, він на все життя. Не тоді, коли тільки все добре, але тоді, коли бувають труднощі, вона твоя дружина. Не тоді, коли вона здорова, але навіть якщо хвороба прийшла, вона твоя дружина. Вона сьогодні принцеса така гарна, ну але ж, знаєте, я теж колись був кращий. От. Ну, життя, розумієте, десь, можливо, трошки вона набере вагу, особливо, коли діточок носить. Вона і тоді твоя кохана дружина. Оце любов Христова. До кінця. Чуєш чи ні? До кінця. І послухайте, останнє я вам скажу для двох, для обох. Значить, написано так. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. І стануть обоє вони одним тілом. Брати і сестри, я хочу задати питання для вас. Одним тілом, ми вже цю фразу багато разів чули. Я хочу, подумайте самі. Вони стануть, чоловік і жінка, вони стануть одним тілом. Скажіть мені, коли? В який момент вони стануть одним тілом? Тоді, коли ми за них помолимося? Тоді, коли вони в сертифікаті підписи поставлять? Чи коли вони стануть одним тілом? Я вам хочу дати, і вам хочу дати версію моєї думки, що означає, і коли вони стануть одним тілом. Стануть – це не одномиттєвий момент. Це не ось ми розписалися, ось сказали амінь і ви стали. Да, ви законно чоловік і жінка. Скажіть мені, чи всі чоловіки і жінки, які сочеталися в церкві, які розписалися в шлюбі, в ЗАГСі, чи всі вони стали одним тілом? Шлюб їх не поєднав. Молитва їх не поєднала. На превеликий жаль, це в церкві теж відбулось. Вони, а скільки такого буває, що жінки плачуть від чоловіків? Що чоловіки байдужі, вони виснажені, вони виморені, а він ще від неї вимагає. Скажіть мені, це одне тіло? Він відчуває її біль? Він розділяє її сльози? Це не одне тіло. Тому оце я хочу, щоб ви почули. Стануть одним тілом – це процес вашого життя. Але в цьому величезне благословіння – бути одним тілом. Початок сьогодні. Гарний початок. Але далі допомагайте, підтримуйте, моліться, терпіть один одного. Помічайте хороші сторони, єднайтеся, розділяйте разом вашу біль, вашу радість. Максиме, я вже Жану спитав, а тебе ще не питав. Ти, я тобі тільки одне попросив сьогодні. Любити Жану, як Христос і як самого себе. Ну, якщо ми його будемо крепко, щоб він, пообіцяй. Я кажу, пообіцяй, що ти будеш старатися. Ага. Я буду старатися. Будеш старатися. І так само Жанна. Бо якби ми спитали жінок, чоловіків, ви пообіцяли, ви так зробили, ми будемо старатися. І це хорошо. І Бог це зараховує. Добре. Ми йдемо до моменту, коли ми будемо молитися, але перед тим, отут нам треба другий мікрофон. Десь там є мікрофон ще. Але перед тим, як ми будемо молитися, я прошу вас, Максиме і Жана, поверніться лицем один до одного. Максиме, візьми Жанину праву руку. Дайте йому мікрофон. Це буде ось ця... чи будеш тримати, чи дай йому в руку, як зручно. Це буде ваша шлюбна обіцянка. Це той завіт, який ви проголосите зараз перед церквою і перед Богом. Церква Божа. Це торжественний момент. Я прошу вас, давайте ми піднімемось на наші ноги. Тому що вони будуть давати обіцянку перед Богом і перед нами. Даймо мікрофон. Повторюй, будь ласка, чітко, виразно за мною. Але нехай це буде не просто повторення. І дивись на неї, дивись її в очі. І нехай це буде не просто повторення, а нехай ці слова стануть твоїми словами від всього серця. Я Максим. Я Максим. Беру тебе, Жанна. Беру тебе, Жану. В законну дружину. В законну дружину. Щоб віднині. Щоб віднині.
бути разом з тобою. Бути разом з тобою. В радості та печалі. Радості та печалі. В багатстві та бідності. Багатство і бідності. В хворобі та здоров'ї. Від хвороби та здоров'я. Та здоров'ї, щоб любити. Щоб любити. Втішати та оберігати тебе. Втішати або оберігати. Оберігати тебе по святих Божих заповідях. По святих Божих заповідях. Аж доки смерть не розлучить нас. А доки смерть не розлучить нас. Обіцяю тобі. Обіцяю тобі. В нього получилося. Слава Богу. Жанна, візьми мікрофончик, будь ласка, в свою руку. Я Жанна. Я Жанна. Виходжу за тебе, Максиме. Виходжу за тебе, Максиме. Щоб стати твоєю законною дружиною. Щоб стати твоєю законною дружиною. Щоб віднині. Щоб віднині. Бути разом з тобою. Бути разом з тобою. В радості та в печалі. В радості та в печалі. В багатстві та в бідності. В багатстві та бідності. В хворобі та в здоров'ї. В хворобі та здоров'ї. Щоб любити тебе. Щоб любити тебе. Допомагати. Допомагати. І бути покірною тобі. І бути покірною тобі. По святих Божих заповідях. По святих Божих заповідях. Аж доки смерть не розлучить нас. Аж доки смерть не розлучить нас. Обіцяю тобі. Обіцяю тобі. А зараз, брати і сестри, дорогі молодята, в нас буде молитва. І тому ми будемо залишатись на ногах. Ви зможете схилити коліна ваші перед лицем Божим. І порядок молитви буде такий. Помолиться спочатку наречена, потім помолиться наречений. Потім помоляться батьки Жани, і потім помоляться батьки Максима. І потім, брати і сестри, ми з вами будемо молитися, і я завершу цю молитву як благословенням церкви. Так що, будь ласка, схиліть ваші коліна. Ми тихесенько, тихесенько будемо підтримувати їх з нашим серцем. Хай Бог благословить вас. God, I thank you for this day that you've given us, Lord God. I thank you that you've blessed my life. I thank you that you always protected me and blessed me in my life. I thank you that you've given me wonderful parents that always raised me and did their best to always protect me, to always do their best to raise me and make me a godly woman, Lord God. I thank you for this beautiful day, Lord God, that you've given me. I've prayed for so long, Lord God, and you blessed me with Maxime, Lord God. I pray that you bless him and protect him, Lord God. May you bless me as well, Lord God. May you help me to be a wonderful wife to him, to always love and respect him. May you bless us with wonderful children. May you help us to guide them to you, Lord God. May you always help us to be helpful towards one another and towards other, Lord God. I thank you for the new family that you've given me, Lord God, that they're so wonderful. I thank you for all your blessings, Lord. I pray that you bless us upon this day, Lord God, Aleluia. I thank you for all your blessings, and I pray that you bless every person here. May you be with us and guide us always, Lord. I praise your name. Amen. Amen. Lord God, I thank you so much, first of all, for dying on the cross, for all our sins, Lord God. Because without you, Lord God, I would not be here. Without you, God, and without what you have been doing in my heart, Lord God, in my life, Lord God, I would have not met Jana, Lord God. Amazing, wonderful person, Lord God. Lord God, I thank you so much for everything you have done, Lord God. During the moments we met, Lord God, and I pray that you continue to grow like you have been doing it, Lord God. I thank you for her parents, Lord God, for teaching her, to growing her to be the woman she is today, Lord God. Such an amazing woman, Lord God. I thank you for my parents, Lord God, for everything they have done, Lord God. All the times they've taught me and taught me, Lord God, to be the person I am today, Lord God. I thank you so much, Lord God. I pray that your hand be upon our marriage, Lord God, be upon me and John, Lord God. I pray that we don't focus on each other, but we focus on you, Lord God, and we grow towards you, Lord God, because you say to love your wife, and you say for the wife to love her husband, Lord God, and if we focus on you, Lord God, we grow closer to you, and we grow closer to one another, Lord God. If our foundation is on you, Lord God, then it will not shake, Lord God. So I ask you, Lord God, that our foundation be on you, Lord God, our whole marriage, Lord God, when the time comes, Lord God, and you bless us with kids, Lord God. May their foundation be on you as well. And also with our grandkids and so on and so on, Lord God. May you always be foundation on you, Lord God.
And you alone, Lord God, may not be anything in this world, Lord God, and may nothing in this world or even spiritual, Lord God, shake our relationship with you, Lord God, and our relationship with one another, Lord God. May it always grow, Lord God. May it always be connected with you, Lord God. You're an amazing God, and I thank you so much for everything you have done, Lord God. And thank you for everybody that was able to make it, Lord God, and here in this place to be with us in this special day, Lord God. I thank you so much for everything. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Боже мій, в цей день нарований Тобою, Господь, я Тобі щиро дякую, Господь, за сім'ю, Господь, яку Ти мені дарував, Господь, за чоловіка, якого Ти мені подарував, Господь, за діток, які Ти нам, Господь, дав, Боже наш, я Тобі щиро дякую, Господь, і в цей час, Господь, я Тобі дякую за нашу дочку Жаночку, Господь, яку Ти нам дарував, Боже наш, я Тобі щиро дякую, Господь, за її доброту, Господь, за її любов до нас, Господь, за те, що вона була завжди послушною, Господь, і служила для Тебе, Господь. Я завжди бачила, Господь, що вона читала Слово Твоє, Господь, зранку і ввечері, Господь. Вона молилася зранку, Господь, і ввечері, Боже наш, Господь, вона проводила своє, Господь, вона служила вірно для Тебе, і я Тобі щиро дякую, Боже наш. Ми молилися, Господь, Жанна молилася, Господь, щоби Ти її послав, Господь, спутника життя, Господь. І сьогодні, Господь, ми Тобі дякуємо, Боже наш. Ти послав її Максима, Боже наш. Ми Тобі щиро дякуємо, Господь. Ми його полюбили, Боже наш, Господь. Ми його приймаємо в наш дім, Господь, як сина, Господь. Ми його любимо так, як нашу. Ми любимо дочку Жанну, Боже наш, Господь. Благословити їхнє життя, Господь. Я їх віддаю тільки в Твої руки, Господь. Мої благословення нехай будуть над ними, Боже наш, Господь. Але я знаю, Господь, коли Ти їх благословиш, Господь, то благословення вони будуть, Господь, над ними, Боже наш, Господь. Вони не будуть мати недостатку в своєму житті, Господь. Я Тебе прошу, Господь, нехай, Господь, буде в них все добре, Господь. Вони люблять одне одного, Господь, вони поважають одне одного і будуть вірними до кінця свого життя одне одному, Боже наш. Я за все Тобі дякую, Господь. Дякую за пастора, який читав слово їм, Господь, що говорив, Боже наш, дай їм прийняти в їхні серця, Господь. Все було сказано, Господь, дай їм так поступати, Господь, і жити, Господь. Твої благословення, Господь, нехай будуть над ними, Господь. Благословити їх дітками, Боже наш. Дайте їм все, Господь, щоб вони мали хліб і до хліба, Господь. А Тобі, Ісус, хай буде за все велика і щира подяка від нині і повіки. Амінь. Благословен наш Господь і Бог. Ім'я Твоє благословенне. Перед всього, я щиро дякую Тобі, Господи, за ту любов, яку Ти явив до нас, що Ти відкрився для нас, і ми маємо Тебе як свого Спасителя, Ісуса Христа. Слава Тобі, Ісус, за жертву Твою, за спасіння Твоє. Боже вічний, ми стоїмо сьогодні перед Тобою. Тобі щиро дякую, Господи, за цей час, дарований Тобою, Господи, що Ти для нашої дочки Жани даруєш, Господи, чоловіка Максима. Господи, ми просили в Тебе милості, і Ти даруєш сьогодні. Ми бачимо це, Господи. Ми дякуємо Тобі щиро, Господи наш. І сьогодні ми просимо благословення на них, на їхнє життя. Нехай Дух правди Твоєї буде в їхніх серцях. І Твоя милість завжди над ними, над їхньою сім'єю. Господи, оберігай їхнє життя. Будь спутником в їхньому житті, Господи. Нехай Слово Твоє не відходить від їхніх уст, Господи. І вони покоряються всім єством Твоєму Слову і живуть по ньому, Господи, щоб окружаючі люди бачили життя їхнє в Тобі і прийшли до Тебе, Господи. Благословити їхнє життя вперед, Господи, наділи їх, Господи, дітками, нехай у всьому вони не мають недостатку і буде прославлене Твоє ім'я. Бог, будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже вічний, я предстала перед величчю Твоє. Я Тобі безмірно вдячна, Боже, за всі Твої милості, щедроти, заботи, за Твою любов і ласку, Боже, до нас, до нашого дому, Боже мій. Сьогоднішній денечок, Боже, нас переповняє радість.
Отцю, сльозами, Боже, але це радість, Ісус. Я так рада, Боже, що ти благослови Максима, що ти благословляєш наших всіх діточок, Боже. Я прошу тебе, дай, щоб вони, Боже, були благословені, Боже, Максим, Жаночкою, Боже, щоб вони любили тебе всім серцем, Боже мій. Щоб вони поважали друг друга, Боже мій, щоб вони мали страх твій божественний, щоб любили тебе всім серцем, Боже мій. Я знаю, коли будуть мати страх твій божественний, в них все буде добре. Боже, благослови їх, благослови цю нову сім'ю, Ісус. Благослови їх фізично, духовно, Боже, фінансово, Боже мій, благослови їх діточками, благослови їх здоров'ям, Боже мій. Хай вони завжди славлять тебе, Боже мій, і будуть радістю, Боже, для нас. Боже мій, дякуємо тобі, Господи, за цей денечок. Дякуємо тобі, Боже, за пастора, який сочитував їх. Таке добре наставлення для них, щоб вони виконували його, Боже. Благослови, Боже, всі наші друзі від родини, всіх, хто прийшов на це місце, всіх, хто допомагали. Боже мій, я так тобі безмірно вдячна, Боже. Дякую, дякую тобі за все, Боже. Ти один достоїн прийняти славу і честь за всі твої милості, Боже, за чоловіка. Дякую також тобі, Боже, з яким ми вже прожили багато років. Боже, таке твоє благословіння, Боже, не мої заслуги, а твоя безмірна любов і ласка, Боже, до нас, до наших діточок. Боже, дякую тебе за все, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже милосердний, Отець Небесний, цей день радісний для нас, для всіх, хто є на цьому місці, Боже. Я дякую тобі за те, що ти, Боже, є наш Господь, який любиш нас і ведеш нас своїми путями. Благослови, Боже, цей день до кінця. Благослови, Боже, Жанну і Максима, щоб вони жили для слави твоєї. Я Жанну, Боже, ми з Наташою приймаємо її як свою дочку, Боже, і хочемо, щоб вони разом з Максимом прожили своє життя так, щоб коли прийдеться оглянутися назад, і було дуже радісно згадати за цей час, коли вони одружилися. Ава, Отче, благослови, Боже, і нас, дай нам мудрості, способності давати поради, які потрібні, не указувати, а давати поради, які треба. Благослови, Боже, Ісус, щоб вони жили для слави Твоєї. Якщо Ти їм дасиш дітей, то нехай вони родяться здорові, послушні для них, і щоб вони з малих літ служили Тобі. Благослови їх, Боже, і в церкві, щоб вони мали своє місце, яке Ти приготовив для них, щоб вони робили це діло, яке потрібно. Благослови також, Боже, і пастора, який давав наставлення, і це все наставлення, яке він давав, нехай утвердиться і в їхньому житті. І другу частину, яку ми приготовили, Боже, для того, щоб наша радість продовжувалась, благослови і будь прославлений і звеличений наш добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. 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 Дорогі брати і сестри, прошу вас, давайте будемо молитися. Давайте будемо молитися за них, як за своїх дітей. Від всього серця просити у Господа благословення для них. Всемогутній Господи, Творець неба і землі, ці діти пристали перед Твоїм лицем, Боже. Тому що вони потребують Твого благословіння. Вони вважають це дуже цінним в своєму житті, Господи. І тому вони схилили свої коліна перед Тобою, Творцем неба і землі, у смирінні і в потребі, щоб Ти благословив їхню сім'ю. Ми, як діти Твої, Господи, приєднуємось до їхнього бажання і разом з ним розуміємо, наскільки це важливо, і просимо Тебе сьогодні, Господи, поклади на них Твої святі, добрі, милуючі, щедрі, благословляючі руки. І нехай від сьогоднішнього дня і надалі, кожний день, вони проживають щасливим життям –
так, як і задумано тобою. Допоможи їм любити одне одного ще більше, ніж вони люблять зараз, щоб їхня любов, вона зростала і зміцнялася. Милосердний Господи, благослови їх, бережи їх в цьому світі від всякої біди, від всякого зла, від всякої хвороби, від нещасних випадків. Бережи їх, милосердний Господи, давай їм достаток, дорогий Господи, щоб вони ніколи ні в чому не мали потреби, і також, щоб вони були щедрі на всяку добру справу. Благослови їх, щоб вони, Господи, жили не тільки один для одного, але і для Твоєї слави. Допоможи їм шукати волю Твою в своєму житті і коритися Тобі, і виконувати її. Господи, благослови їх діточками. Боже, і мудрість їм давай у всьому, щоб вони могли служити Тобі, служити Твоєму народові. Дорогий Господь, дякуємо Тобі, що Ти прийняв цю молитву, і нехай вся слава буде Тобі повіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, і всі скажемо разом. Амінь. Амінь. Піднімайтесь, будь ласка. Ви знаєте, коли Яків і Лаван, вони заключили ось цей такий договір між собою, оцей завіт, то вони насипали велику гору каміння. Сказали, оця гора каміння, вона буде кожен раз нагадувати нам про те, що між нами завіт. Ісус, коли залишав землю, Він також дещо оставив для нас. Він залишив для нас видимий образ. Це хліб і вино, які є кров і тіло Христа. І Він сказав, робіть це завжди на згадку про мене, про те, що я зробив. Вони хочуть, щоб сьогодні в них теж щось було видиме. Є ось ці видимі образи, які передають невидиме таїнство. Таїнство, яке сьогодні відбувається тут, каже Слово Боже, що Бог, кого Бог поєднав, того людина хай ніколи не розлучить. Вони хотіли би торжественно сьогодні надіти обручки один одному, щоб ці обручки їм нагадували про сьогоднішній день і про те, що вони в завіті. Тому, Максиме, прошу, візьми свою обручку і роби те, що я тобі скажу. Надінь Жанні на палець і так тримай. Повернись до неї обличчям, надінь її на палець і так тримай. Дайте йому мікрофон. Ще один, дай мікрофон. І прошу тебе, Максиме, повторюй за мною. Ця обручка буде свідоцтвом того, що я одружуюсь з тобою. І довіряю тобі все, чим володію. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Жанна, візьми обручку, яку ти маєш надіти на палець для Максима. Ця обручка буде свідоцтвом того, що я одружуюсь з тобою. І довіряю тобі. Все, чим володію. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. І зараз в нас залишилась остання частина, це юридична частина, оскільки ми живемо в правовій країні. Тому ми попросимо підійти зараз Максиму в першу чергу. І обіцянки затвердити підписом.
ласка. Дозвольте, я стану між вами. Візьми її руку. Візьми її руку. Дорога церква, дорогі батьки, родина, я хочу об'явити для вас нову сім'ю Ковальчука Максима та Ковальчук Жану як нова сім'я перед лицем Божим, згідно Слова Божого, згідно закону штату Вашингтон. Хай Бог вас благословить. Можете привітати поцілунком один одного, як чоловік і жінка. Ну, я вас вітаю. Я вас вітаю з такою важливою подією. Хай Бог благословить, щоб ви були щасливі. Батьки дорогі, можете ви підійти привітати своїх діточок, якщо маєте якусь об'яву по ходу зробити. Ну і хто там рідні, можете підійти привітати так само. Хай Бог благословить вас усіх.